місце. У нас ніч пройшла мирно, спокійно. Слава Богу, без повітряних тривог. Тому слова вдячності Збройним силам України. Інші у нас об'єкти критичної інфраструктури працюють без змін. Все працює. Ми вчора провели нараду із священнослужителями з приводу святкування Пасхи і освячення Пасхи. Ми чекаємо документ від військової адміністрації обласної з приводу святкування. Я думаю, що найближчим часом ми дочекаємося цього документа і обов'язково вам повідомимо, як ми будемо саме освячувати Пасхи та пасхальні кошики. З церковнослужителями провели, домовилися про певні речі. Я думаю, пізніше, я вже тоді ближче до святкування саме Пасхи, ми озвучимо, як буде проходити в нас ніч освячення і самі пасхальні свята. Крім того, хотів би звернутися до смілян і до підприємців міста з приводу того продажу алкогольних напоїв, зокрема Збройним силам України і людям, які знаходяться в формі Збройних сил України. Нагадаю, що згідно розпорядження голови військово-цивільної адміністрації, продаж алкогольних напоїв дозволений з 8 години ранку до 8 години вечора, але заборонений всім військовослужбовцям, всім працівникам Збройних сил України, тим людям, які знаходяться у формі Збройних сил України. Тому нагадую, що заборонено продавати. Ми вчора провели нараду з нашим комендантом Служби військового правопорядку. Будуть притягуватися недобросовісні підприємці, які продають алкогольні напої саме цій категорії громадян міста і військовослужбовці, які у нас не місцеві, будуть здійснюватися перевірки. Тому звертаюся до підприємців про заборону продажу алкоголю військовослужбовцям. У нас вже були деякі інциденти і прецеденти, зокрема по місту і по району. Деяких підприємців ми вже визначили, і тому будемо говорити так, що можливо, будемо навіть робити контрольні закупки саме працівниками Збройних сил. Це буде притягуватись до кримінальної адміністративної відповідальності. У нас щодня є порушення в комендантську годину. Люди вже багато, скажімо так, орієнтуються на мирну нашу Черкащину і мирну Смілу, тому порушення учащаються в комендантську годину, люди ходять, гуляють, прогулюються, зокрема транспортом. Нагадую, що якщо дуже багато запитань, що на потяг потрібно зустріти, при наявності квитків ми з комендантом домовились, можна їздити зустрічати, але не ходити, не бродити в комендантську годину, тому що у нас на сьогоднішній день ще воєнний стан в країні, і у нас не все так мирно і спокійно, як нам здається. Тому будь ласка, дотримуйтесь правил комендантської години. Традиційно хочу подякувати Збройним силам України. Сьогодні у нас, крім того, 20 квітня святкується День подяки волонтерам. Кожен з нас є сьогодні в країні волонтером, в місті волонтером. Хочу подякувати всім волонтерським організаціям, всім людям, які здійснюють волонтерську діяльність. Тому слова подяки щирі і Збройним силам, і волонтерському руху. Слава Україні! Все буде Україна! Ми обов'язково переможемо!